Плюс 1160 знешкоджених окупантів лише за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже 430 740 тисяч сімсот сорок загарбників. Завчора також на металоборухт відправлено 11 танків, 24 бойові броньовані машини, 28 артилерійських систем, один засіб ППО, 60 одиниць автомобільної військової та спеціальної техніки. Своєю чергою наші ППО приземлили чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня ворога. І цієї ночі сили оборони знищили 14 з 16 ворожих БПЛА. Усі на Одещині. Про це повідомили у повітряних силах України. Також окупанти вдарили п'ятьма С-300 по Харківщині та Донеччині. Двома керованими авіаракетами х 59 завдали удару по Чернігівщині. І вночі ворог в чергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив очільник ОДА Олег Кіпер. Росіяни випустили шахеди з тимчасово окупованого Криму. Протягом трьох годин тривала напружена бойова робота сил ППО. Безпілотники заходили з за акваторії Чорного моря та маневрували між житловими будинками і промисловими кварталами Одеси. Наші бійці сил протиповітряної оборони знищили 13 безпілотних літальних апаратів, типу шахет 136 131 в небі над Одещиною. На жаль, не вдалося уникнути. Влучань в Одеському районі пошкоджено два законсервованих агропідприємства. Там спалахнули пожежі, сталися руйнування промислових будівель. Пожежі оперативно ліквідували, люди не постраждали. І росіяни напередодні завдали ракетного удару по слов'янську. Начальник слов'янської МВА Вадим Лях повідомив, що пізно ввечері ворог вдарив ракетами по промисловій зоні міста. Пошкоджена промислова будівля і три вантажівки. На щастя, ніхто не постраждав. І Росія планує новий наступ в Україні вже влітку. Про це пише інститут вивчення війни. Навесні окупанти продовжать спроби локальних атак і намагатимуться зберегти темп своїх наступальних операцій по всій лінії фронту, щоб завдати українським військам стабілізувати свої оборонні лінії. Допомога Україні від країн Заходу відіграє вирішальну роль у здатності ЗСУ утримувати позиції та відображати нові наступи армії Росії в найближчі місяці. І на цьому в мене все Такими були головні новини. З фронту станом на цю мить наш ефір продовжується далі.